Віра з дитинства особлива. Таких, як вона, ще називають сонячними. Ще змалку допомагала мамі пекти смаколики. Тож вже дорослою планує пов'язати життя з кондитерським ремеслом. Я з дитинства мусила стати кондитеркою. І хочу стати помічницею Олени Геннадівни. Мама Віри, пані Ірина, каже, що підшукати роботу для людей з ментальними розладами дуже важко. Хоч дівчина з радістю опановує нові навички. Наприклад, має хист до заняття хендмейдом. Коли близько року тому дізналися про соціальний проект «Золоті серця Закарпаття», довго не думали. Одразу вирішили приєднатися. Вони повинні десь вчитися і працювати, ну, звісно, під присмотром, тому що самостійно їм буде тяжело. Значить, їх хтось має навчити, і вони повинні мати місце, де працювати. Поэтому это уже вопрос назрел давно. Над проектом працювали близько 2 років. Він об'єднує родини, де виховують дітей з синдромом Дауна та аутизмом, підприємців та органи влади. Особливі закарпатці зможуть навчитися виготовляти солодощі та реалізовувати їх. Під час навчання, окрім фахових спеціалістів, із ними працюватимуть соціальні працівники та психологи. Це не домашня кухня, а настояща професіональна кухня, і вони стануть спеціалістами і зможуть працювати, можливо, в звичайних пекарнях і в звичайних кондитерських міста. На даний момент 3 чоловіка у нас, які будуть преподавати. Тільки в Ужгороді нараховують 40 осіб з ментальними розладами. Щороку їх кількість тільки збільшується. І основна проблема, з якою стикаються такі люди – це відсутність на державному рівні комплексної допомоги особам з інвалідністю. Отримати шлях до реалізації можливості даної особи. Тобто, починаючи від народження до працевлаштування і до повноцінної своєї ролі в суспільстві. Тобто, якщо це при народженні, далі повний супровід психологічної реабілітаційної допомоги в реабілітаційних закладах, навчання і подальше працевлаштування. У нас цей цикл, на жаль, не є закінчений, є розірваний. До створення інклюзивної школи кондитерської запрошують спонсорів, меценатів, підприємців. Допомагати взялась і міська влада. Планують також подавати заявки, гранти ЄС. А стати учасником можуть особи абсолютно безкоштовно, які досягли 18 років. Керівники проекту вже винайняли приміщення, де й буде крамничка із солодощами. Там триває облаштування. А відвідувачі зможуть не тільки поласувати смачненькими солодощами, а й випити запашної кави та поспілкуватися з їх виробниками.